Документи з НАК «Нафтогазом» станом на сьогодні, як мені доповіли, і тепломережа, і наші рішення, відповідно, погоджені всі. Тобто такі формальності щодо отримання підписання договорів влагоджені і документи відправлені. І ми думаємо, що вийдемо на те, що в четвер кличемо позачерговий виконком щодо оголосимо початок опалювального сезону з 1 листопада, тобто за два дні.